Сьогодні в Києві відбулася акція протесту проти підвищення тарифів на комунальні послуги. До мітингу доєднались кілька десятків українців. Серед учасників – представники громадських організацій, волонтери та люди, які просто не мають чим платити за комуналку. Детальніше з місця подій Юлія Рибчинська. Незважаючи на 10-градусний мороз та локдаун, на Майдані Незалежності нині людно. До безстрокової акції ФОПів доєдналися українці, які виступають проти тарифного геноциду. Кілька десятків людей вимагають знизити ціни на комунальні послуги. Створює якісь певні обмеження, то ми чогось чекаємо у відповідь з боку держави, якусь підтримку населення з боку держави. Це перша акція скоординована з усією країною, бо перед цим були різні акції в різних регіонах, вони були не скоординовані самі по собі. Після сьогоднішньої акції всі подальші дії будуть обговорюватися публічно в телеграм-чатах. Організатори розповідають, що в акції взяли участь понад два десятки людей. Вони виступали проти подорожчання тарифів, а також з вимогою повернення газорозподільчих мереж у власність громад та відкликання законопроекту про можливість забрати житло за несплату комунальних послуг. Олігархи, паразити, ми не будемо вас терпіти! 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 Це коли ми йдемо до лікаря, коли вже в руках не є, її треба ампутувати. Тут зараз мало людей. В мене гроші їсти є. В мене є батьки, в мене є свої джерела доходу. Я, в принципі, можу платити ці тарифи. Але я не хочу чекати того моменту, коли я не зможу. Вони ростуть і ростуть. Я приїхала, мене винижила, ось моя квартплата, дивіться. Ця жінка випадково дізналась про акцію і одразу вирішила прийти. Пенсіонерка намагається достукатись до влади, аби чиновники зрозуміли, що оплачуючи комунальні послуги, у її сім'ї просто не вистачає грошей на ліки та їжу. Я пенсіонерка, получаю пенсію 2300, чоловік мій получає 1700 десь. Одна комнатна квартира. Нас не вистачає заплатити. Ось прийшла платіжка, 1300 почти за отоплення. Там гаряча вода, в общем, усе посчитала, мені стала за квартплата 2444 гривні. Де брати? Разом із протестом проти так званого тарифного геноциду триває безстрокова акція ФОПів. Підприємці з новоспеченими мітингувальниками солідарні. Ми говорили і говоримо, що тарифи – це один із засобів знищення фактично мікропідприємництва, тому що підприємці платять в рази більше за тарифи, ніж звичайний споживач домогосподарства. Ми солідарно підтримуємо будь-які протестні дії людей проти цих тарифів. Волонтери закликають усіх незгодних з підвищенням тарифів виходити на акції протесту у своїх містах, аби показати свою силу. Мовляв, після подій на Майдані у 2014 році слово народу таки має силу. І ми максимально маємо ходити і шукати об'єднавчі фактори. До речі, тарифна зараз ситуація, яка склалась в Україні, чи це не об'єднавчий фактор для всієї України? Люди різні, різних вірувань, на жаль, і мов, і різних вподобань політичних, але це є об'єднавчим фактором. Лідери акції додають, що людей прийшло справді мало. Проте, зважаючи на мороз та короткі терміни організації, цього достатньо. Ба більше, сьогоднішня акція – тільки початок. Мітингувальники планують йти до Офісу президента, Верховної Ради та Кабміну. Юлія Рибчинська, Олег Стойчик. Новини «Правда тут».